Сенсаційна знахідка в Єгипті. Неподалік міста Луксор археологи віднайшли дві стародавні гробниці, яким по 3,5 тисячі років. Самі науковці своє відкриття називають великою удачею. Що виявили всередині гробниць? Дивіться. На гробниці фараонів учені натрапили на західному березі Нілу, неподалік стародавнього міста Луксор. Після аналізів та обчислень археологи встановили, поховання належить династії фараонів Тутмосидів. Під час розкопок ми наткнулися на стелю гробниці. Одна з них належить королю Тутмосу І. Всередині були його речі та картуш – графічна прикраса з емблемою фараона. Інша гробниця належить 18-й династії єгипетських правителів. І саме в ній ми натрапили на мумію. Це, ймовірно, головна знахідка. Достеменно невідомо, кого саме бальзамували за часів так званого Нового царства. Археологи вважають, це могла бути людина на ім'я Джехуті Мес. Це ім'я вигравіюване на одній зі стінок усипальні. За іншим припущенням, це може бути ім'я писаря. Така ж позначка на поховальному посуді. Це велика вдача для нас, тому що набальзамований труп добре зберігся. Мумія перебувала в позі бога Осіріса. Всередині гробниці було багато меблів, поховального начиння та інших предметів. Стіни гробниці розписані різними сценами з життя. Приміром, зображені Теслі, які виготовляли стовпи для цієї гробниці. В одному зі склепів сотня поховальних конусів. Їх виготовляли з глини та зазвичай вішали на вході до гробниці. А ще розписані дерев'яні поховальні маски, глиняний посуд і колекція з 450 статуй. Стіна однієї з гробниць кольорова, а всередині багато предметів, образи, фігурки та статуї. Деякі труни оздоблені золотом. Це надзвичайне відкриття для нас. У Міністерстві Єгипту у справах пам'яток старовини кажуть, знали про гробниці ще від 1990 року. Тоді їх відкрили німецькі археологи. Але дотепер поховання не досліджували. Нині встановили, усі знахідки стосуються 18-ї династії єгипетських фараонів. Це приблизно 1550 рік до нашої ери. Серед представників цієї династії і відомий Тутанхамон та цариця Хатшепсут. Катерина Сирюкова, новини, телеканал Інтер.